Доброго дня. Отже, сьогодні побачили таку чудову роботу цих гарпунів, про які так багато говорили. Що скажете? Ну, дійсно, це було офіційно підтверджено командуванням військово-морських сил, що сьогодні в 4 ранку, значить, на переході морем в район острова Зміїний, двома ракетами «Гарпун» був уражений в оцей рятувальний буксир «Василій Бег». Він належить до 145-го загону кораблів забезпечення тилу Чорноморського флоту. Це нове судно. Воно було побудовано в 17-му році. Я так думаю, що це було пов'язано з тим, що до складу Чорноморського флоту прийшли підводні човни, нові проекту 636.3, і для забезпечення їх діяльності, в тому числі для рятування, якраз от такі буксири будуються. Але зараз протягом бойових дій проти України його використовують як транспортний засіб. Він може багато брати на свій борт різного обладнання і перевозити на острів Зміїний. А от я знаю, що він діє зараз, він там його супроводжує. Він працював із плавкраном, із двома катерами типу Серна і Раптор, а вони їх супроводжують. Ну, я так розумію, що отримали наші моряки дані про цей буксир і, в общем-то, нанесли удар. По тому відео, яке ви тільки продемонстрували, видно, як дві ракети, вони вибухають безпосередньо на цьому судні і знищують, я так розумію, дуже серйозне пошкодження. Російська Федерація зараз нічого про це не каже, але там є інформація, що нібито там намагається провести рятувальну операцію. Ну, дійсно, вони поставили на борт цього судна зенітно-ракетний комплекс «Торрем-2». Береговий варіант, він має там певні спроможності, може поражати цілі на дистанції до 15 кілометрів, але він для того, щоб поражати, він має працювати. Я так розумію, що в ту пору доби там нікого не було, от, і він просто не працював. А системи такої, попереднього оповіщення про ракетну небезпеку у росіян немає. Така, наприклад, яка мається в Північно-Атлантичному альянсі. Так, пане Андрію, вибачте, так, мушу вас перебити. Ще один спікер до нас долучається. Григорій Тамар, офіцер армії Ізраїлю у відставці, військовий історик. Пане Григорію, вітаю вас у ефірі також. Да, здравствуйте. Так, я, к сожалению, не владею українським язиком. Моя фамілія Тамар. Так, извините, хорошо, да, я запомню. Вот, говорим мы, собственно говоря, о буксире, который сегодня был поражен ракетой «Гарпун». Вот, в том числе, Андрей уже Рыженко сделал свой анализ ситуации. Что вы об этом скажете? Насколько тоже это значимое событие и вообще о работе ракетчиков и этой ракеты? Что думаете? Я думаю, что никакого, на самом деле, военного оперативного значения это не имеет, однако это имеет очень сильное психологическое и очень сильное символическое значение, пиар-значение, если хотите. Как только вы получили определенный вид вооружения, вы тут же его применили, поразили цель, соответствующую классу вооружения, против которой он был, вид вооружения предназначен. И это демонстрирует вашу готовность, как только вам дают определенный вид оружия, вы его тут же применяете по назначению. Само по себе это очень показатель. А вот с точки зрения его значения оперативного, я думаю, что никакого особого значения это не имеет, потому что идет крупномасштабная война. Там, первая такая война за очень долгий срок в Европе. И потеря какого-то незначительного корабля, это не флагман, это не то, что там вы потопили Москву. В общем, да и значение Москвы, оно в значительной степени было преувеличено в военном смысле. А вот в психологическом, в смысле политическом, это был, конечно, очень серьезный демарш по отношению к России.
Так, хорошо. Андрію, якщо говорити про ураження екіпажу, пишуть про те, що 70%, а скільки могло бути людей на такому кораблі? Ну, його екіпаж складає 33 особи. Даних таких із наших джерел немає. Виходячи із того, як от візуально можна побачити це ураження, ті вибухи, я думаю, що там значна кількість отримала поранення і можливо, були знищені. Але я хочу цікаву тему підняв колега. Я також думаю, що зараз в МСУ, з точки зору якраз застосування цієї ракетної системи і в Україні, треба сконцентруватися на основних джерелах небезпеки з моря. І ці джерела – це 20 ракетних кораблів Росії, які періодично наносять ракетні удари по території України і по нашим кораблям і суднам. 11 з них – це носії ракет «Калібр», і 9 – це носії старих радянських ракет, типу «Терміт», «Москіт» і «Раструб». Я думаю, що це був такий дійсно перший шлях демонстрації спроможностей, а що є загальний план, як Росію послабити цих спроможностей, наносити ракетні удари. І це основні цілі. Так, і тим часом теж таке повідомлення з'явилося про те, що контингент російських окупантів може опинитися у ізоляції після удару протикорабельною ракетою «Гарпун» по російському судну «Василь Бех». Україна продемонструвала не тільки те, що має зараз достатню кількість таких ракет, щоб не економити, а й те, що вона не тільки пошкоджуватиме російські надводні об'єкти, але й гарантовано їх знищуватиме і добиватиме. Ось така також з'явилася інформація про те, що загалом так з островом Зміїни, який є такою дуже важливою для нас точкою. Григорій, яким образом тепер може бути, да, то есть йде річ о том, що може контингент окупантів на острові Зміїни оказатися в ізоляції, а настільки був критичний ці буксир, чи там можна як-то перестроїти от ці цепочки поставок? Я хочу подчеркнуть, что я, в общем-то, не морской офицер, я сухопутный офицер. Однако я предположу, что у российской армии будут возможности так или иначе до определенной степени поддерживать жизнеобеспечение небольшого гарнизона, который там находится. Я думаю, что у них есть такие или иные средства малотоннажными судами и катерами обеспечивать всем необходимым, по крайней мере, какое-то время. Но вы понимаете, в чем дело? Не стоит придавать этому театру военных действий излишнее военное стратегическое оперативное значение. Я думаю, что скорее это несет в себе психологическую нагрузку. У России был определенный шанс успешного морского десанта в самом начале войны, когда в определенных кругах вашей армии и в определенных кругах вашего общества и гражданской администрации были панические настроения, когда некоторые люди были подвержены панике, растерянности. Но если и в самом начале российской стране не удалось осуществить успешные десантные действия, хотя такие намерения были, потому что большинство ваших военных проявили профессионализм, хладнокровие, верность присяге. И также это касается и не только военных, но и гражданских чиновников, которые выполняли свою работу на местах. То есть если в самом начале, когда у россиян были все козыри на руках, они не смогли осуществить десант, то сейчас, тем более, после того, как они понесли существенные потери, в том числе и на море, вряд ли это может быть возможным, учитывая, что и приморские ваши города, которые остались в ваших руках, они намного, эффективнее сейчас готовы к обороне. Я думаю, что просто на вас давят психологические российские войска всеми возможными способами. И эта война уже давно вышла за рамки просто военного противостояния. Военным способом Россия сломить украинский народ, украинскую армию, украинское государство не смогла. К удивлению всего мира. А вот сейчас она пытается сломить вас психологически. Поэтому самыми разнообразными способами осуществляется давление на вас.
И сейчас победит на самом деле не та сторона, у которой будет больше оружия и боеприпасов, а та сторона, у которой ментальность, у которой дух, у которой сила воли, у которой архетип, если хотите, национальный, окажется крепче. Так, понятна ваша мысль. Пане Андрію, а як ви вважаєте, чи от побояться тепер російські суда наближатися до острова Зміїний? Ну, дивіться, дійсно, от колега сказав вірну таку думку, що оці от, ну, ракети протикорабельні, вони діють по великим судам. От буксир «Пех» – це ідеальна мішень така от для такої ракети. А малорозмірні суда, ну, от катери, вони, в общем-то, ну, можуть діяти, і їх дуже, дуже так складно вчити і виявити. І, ну, я знаю, відомо, що зараз росіяни, вони активно застосовують для роботи з островом Зміїний якраз невеликі катери, ті ж самі «Раптори», і там є ще катери такі БК-10, 10. І от на них, ну, можливо, там якесь забезпечення там здійснювати. Ну, я думаю, що вони знайдуть там якимось чином. У них є авіація також. Авіація знаходиться під прикриттям. Наші можливості там, ну, протиповітряні, ну, дуже-дуже слабенькі в цьому районі. Я думаю, ну, що варіанти будуть. Але, опять же, зараз основне призначення цієї ракети «Гарпун» – це боротьба з надводними кораблями, класи, корвет, фрегат, десантні кораблі. От треба, ну, треба займатися, я думаю, ними. Я думаю, що це зараз і планується. Тому що, опять же, дві основні завдання, які виконують Росія з моря для підтримки свого сухопутного угрупування, це проекція сили шляхом нанесення ракетних ударів і підготовки до десанта. Як колега вірно каже, таких намагань вже було декілька в березні місяці. Мінімум 3 висадки десанта в Одесі. І нанесення ракетних ударів. І друге головне завдання – це блокування північно-західної частини Чорного моря, блокування наших портів, блокування судноплавства і недопущення військово-морських сил, тих там невеликих військово-морських угруповань для дій по захисту наших портів. От треба протидіяти, треба, значить, визначати пріоритетні цілі і їх знищувати. От, тим більше, що зараз вже є чим. Ну, да, оружие начинает подходить. Григорий, а вот вы о психологическом моменте, да, влияния говорили. А вот может ли вот это новое оружие, которое сейчас партнеры в Украину поставляют, в том числе заставить оккупантов отойти с некоторых позиций и направлений? Ну, здесь мы, наверное, должны обратиться не столько к психологическому аспекту, а уже, так сказать, к материально-техническому. Конечно, ваша армия продемонстрировала очень высокую боевую выучку. И чего вам не хватает для победы, так сказать, физической, это соответствующих необходимых видов вооружений. Если подобные виды вооружений, прежде всего различные виды артиллерийского вооружения, сопровождаемые должным количеством боеприпасов, поступят в ваши войска, то вы просто изгоните оккупантов с вашей земли. Это совершенно очевидно. Ну, конечно, необходимо прикрыть с воздуха достаточно надежно подобные артиллерийские системы, это все понятно. Вот. Но в целом это то, чего вам не хватает для победы. Мастерства и выучки вашим военным не занимать, это вы продемонстрировали. Так что сейчас все зависит от того, насколько ваши политики смогут найти инструменты воздействия на ваших западных партнеров для того, чтобы поставки вооружений соответствовали необходимым темпом и объемом. Так, и в то же время Головне управління розвідки Міноборони вже отримало технічну документацію Кримського мосту. У ній міститься докладна інформація про рельєф місцевості, про дорожні покриття, опори мосту, заїзди, з'їзди та всю інфраструктуру цього комплексу.
За даними розвідки, у найближчому оточенні Путіна заявляють про гарантовану безпеку Кримського мосту. Речник Кремля Дмитрій Пісков стверджує, що російські військові повністю контролюють ситуацію. Нагадаю, що ще раніше генерал-майор Збройних сил України Дмитро Марченко, який з перших днів керував обороною Миколаєва та області, заявив, що Керченський міст буде ціллю номер один для захисників України після отримання обіцяної необхідної зброї. Пане Андрію, а ви як вважаєте, якою ціллю за номером буде Кримський міст і взагалі чому це важливо? Ну, дивіться, ракети «Гарпун» – це протикорабельні ракети. Вони призначені для стрільби по контрастним, радіоконтрастним цілям на фоні морської поверхні. Тобто це надводні кораблі. Ну, технології зараз дозволяють зробити певну модифікацію, яка не вимагає великого обсягу, скажімо так, матеріальних якихось засобів. Це маленький привод, який, можливо, може надати можливість ракети стріляти і по береговим цілям. Тому що в тому режимі наведення, як ракета «Гарпун» наводиться на надводний корабель, вона по мосту не спрацює. Тому тут питання перше технічне. По-друге, дійсно, цей міст, ця логістична артерія, яка дозволяє Росії доставляти в Крим війська і зброю, і боєприпаси, і засоби логістики, і підживлювати, працювати генератором сили на південь, на території окупованого півдня нашої держави. І якийсь вплив він має бути. Я думаю, що Генеральний штаб ці питання, ми також не знаємо там багато питань, що мається зараз в арсеналі у нас, але я думаю, що цей об'єкт він входить до переліку першочергових місць ураження. Да, Григорий, вот о Крымском мосте мы говорим, в том числе о том, что это может быть одной из наших целей, о его стратегическом значении, в том числе, вот вы тоже что об этом думаете, о его важности в этой войне, и что могут противопоставить наши враги, чтобы защитить этот объект? Вы знаете, я опять повторюсь, я считаю, что... Безусловно, у этого моста есть, конечно, большое стратегическое значение, однако еще большее значение этого моста, оно символическое. Я думаю, что если бы вам удалось его уничтожить, это была бы не пощечина, это был бы нокаут для российской пропаганды. Уничтожить его крайне тяжело. Я читал экспертное мнение западных офицеров инженерных войск, которые говорят, что построен он очень качественно. Насколько его можно поразить ракетой сейчас, мне кажется, те ракеты, которые у вас в ассортименте есть, их дальнобойность не позволяет нанести огневое поражение по этому мосту. Я думаю, что если такая цель, в принципе, поставлена вашим командованием, нужно попробовать искать какие-то нестандартные решения. Вы знаете, я очень далекий от моря человек, не разбираюсь в морских видах вооружений, но из истории войн, а в истории войн я, да, разбираюсь, какой это история, мне приходит в голову, купите у итальянцев подводную лодку класса микро, попробуйте торпедировать сваи этого моста. Ну так, от балды, от фонаря говорю. Может быть, сейчас коллега, который военный моряк, скажет, что я сказал глупость, но я просто... Знаете, израильская армия хороша тем, что мы всегда ищем и находим нестандартные решения трудных задач. Я сказал первое, что мне пришло в голову, я не готовился, это экспромт. Может быть, это технически невозможно. Однако стремиться к поражению этого моста нужно прежде всего из-за того, что его значение психологическое, символическое, политическое, может быть, даже завышено по отношению к его реальному стратегическому значению, которое, безусловно, однако, нельзя сбрасывать со счета. Так, пане Андрію, трошечки так зачекайте із реплікою, обов'язково вам надам слово, маленьке уточнення. А от, Григорій, скажіть, пожалуйста, а от то, що буде поражений этот мост, какова може бути реакція Путіна, в тому числі? Сейчас очень многие бояться його спровоцировать на применение ядерного оружия, например. Какая може бути реакція? Знаєте, это очень страшно, если он применит атомное оружие. Но я думаю, что когда вы разгромили российские войска под Киевом,
когда вы потопили флагман Черноморского флота, ну, это достаточно было пощечин, в общем-то, Российской Федерации. И если бы было намерение такое оружие применить, я думаю, что они бы его применили. Дело в том, что я уверен, что доведено до сведения российского руководства западными вашими партнерами, что в случае применения ядерного боеприпаса будет симметричный ответ со стороны стран Запада. И неверно утверждение некоторых экспертов, которые говорят, что коль скоро ядерный боеприпас будет применен по отношению к Украине, а не к стране НАТО, то это слагает, так сказать, ответственность и необходимость со стороны Соединенных Штатов или Великобритании, например, применять в ответ ядерный боеприпас. Это, во-первых, не так. А во-вторых, для того, чтобы отреагировать очень жестким образом и поставить под угрозу жизнь российского руководства, нет необходимости применять именно ядерный боеприпас. Есть другие методы воздействия тяжелыми видами вооружения, которые могут уничтожить российское руководство даже без применения ядерного. Да, спасибо, Андрію. Тепер слово вам. Отже, як можна дійсно вразити цей міст, якою може бути оборона цього об'єкту і якою може бути реакція ворога, його керівництва, зокрема, на таку подію? Ну, я скажу так, що я думаю, що основою успішності от такої операції має дійсно бути асиметричність. От, тому що ну, боротися симетрично з Росією ми не можемо, у нас сили засобів дійсно на це немає. Але асиметрично ми можемо це зробити. Перша позиція в цьому – це технологічність зброї. От, і от тут якраз от надмали підводні човни, про які казав колега, вони дійсно мають рацію. Але ну, для цього потрібен час і підготовка. От її, на жаль, у нас немає. Але ну, з досвіду значить, іноземних країн, дійсно, особливо от для мілководних районів, це дуже такий гарний варіант. Іншим варіантом може бути, скажімо, це підводний безпілотний апарат, який також зараз вони розвиваються дуже активно у світі. Як, там, ну, то, в даному випадку це підводний апарат, який може бути для цього задіяний. От, ну, тут как би, в цих технологіях також Україна ще не дуже багато зробила. Ну, так, значить, тобто це технологічність. По-друге, це нова тактика, яка не зрозуміла для супротивника. От завдяки цій новій тактиці нам довелося стримати цю першу навалу, перші ці тижні нападу на Україну, коли вони абсолютно не зрозуміли, як ми діємо. Ну, вони також невірно тоді вибрали тактику, там, я не знаю, на чому вона була побудована. Ну, от асиметричність – це те, що дійсно нам допомогло би спрацювати по цьому мосту. Я думаю, що ну, є у нас генеральний штаб, там є командування військово-морських сил, є об'єднане оперативне командування, яке займається. Я думаю, що ці моменти там враховуються. До речі, ми зробили таким чином, наприклад, якщо пам'ятаєте, то в березні нами був знищений великий десантний корабель «Саратов» в Бердянську. От. І також ну, це було зроблено за рахунок цих от підходів, що я вам тільки що сказав. Тобто це, в принципі, можливо зробити. От, я думаю, що над цим працюють. Деталі ми не будемо генерувати, щоб там... Ну, є такий досвід, є такі напрацювання, я думаю, що... І навіть та зброя, яка підходить, вона дозволить це реалізувати.
Ну, а так, тут не лише зброя, а також вміння її застосувати в правильних якихось умовах, неабияку вагу має. Ну, взагалі, щодо поставок, то отримуємо ми достатньо зброї для перемоги у війні. Про це запевнив, зокрема, міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес. Він визнає, що подекуди артилерійська перевага РФ над Україною становить 20 до 1. Але західні поставки зброї невдовзі будуть здатні переломити ситуацію. Уоллес сказав, що союзники починають надавати Україні артилерію та ракетні системи великої дальності, які дадуть змогу українським силам перемогти, і прогнозує, що незабаром Збройні сили України зможуть досягти значного прогресу на сході країни. Відповідаючи на запитання Sky News, чи вважає він, що союзники дають Україні достатньо зброї, щоб виграти війну, Уоллес сказав: «Так, я думаю, що українці мають і будуть мати у своїх руках можливості для досягнення значного прогресу на сході країни або захищати, наприклад, такі міста і місця, як Одеса». Тобто тут про різні види озброєння, зокрема, йдеться мова в тому числі, і відповідно виникає питання. От, Григорій, да, ви говорили о том, що очень важно, да, моральний вот этот настрой, это одна из основополагающих таких моментов, один из основополагающих в победе. А вот, да, идут нам поставки оружия такого тяжелого, да, говорят об этом наши партнеры, да, извините, просто с украинского автоматически перевожу сейчас в голове. Вот, и за счет чего может быть вот это преимущество, если говорят, там где-то 20 к 1 сейчас в артиллерии это противостояние на некоторых участках? Я отвечу вам на этот вопрос. Однако я хотел бы поддержать высказывание своего украинского коллеги, я понимаю отрывочно, когда говорят на украинском языке, но я уловил мысль, которую он озвучил несколькими минутами раньше, что Украина не может позволить себе воевать с Россией симметричными методами, отставая в оснащении тяжелыми видами вооружений. И именно поиск асимметричных ответов, которые могли бы быть болезненными для российской армии, и является залогом вашего успеха. Вот я хотел бы поддержать эту точку зрения, которую мой коллега озвучил несколькими минутами раньше. Теперь касается мой дальнейший ответ вашего вопроса. Знаете, когда Наполеон был капитаном артиллерии, и его послали в город Тулон заведовать, так сказать, командовать там артиллерийскими силами французскими, то для того, чтобы увеличить скорострельность орудий, он решил не использовать традиционную для тех времен защитную насыпь. И когда приехала комиссия и увидела, что там нет насыпи, они спросили, как же вы защищаетесь здесь, на этих позициях? На что Наполеон ответил: защитой для моих артиллеристов является наш патриотизм. Я сейчас этот пример привел не для того, чтобы ваши военнослужащие бросались под российские танки с гранатами. А я хочу сказать следующее. Для того, чтобы противостоять российским войскам, которые превосходят, ну, как некоторые эксперты или специалисты, или чиновники заявляют соотношение 1 к 20, у вас есть по меньшей мере три возможности. Во-первых, квалификация ваших артиллеристов, которая очень высокая, и это оценено всеми экспертами в этом виде рода войск международными, это подчеркнуто. У вас очень хорошие артиллеристы, и это еще с советских времен. В Украине были сконцентрированы лучшие артиллерийские училища Советского Союза. Это первое. Второе. Западные артиллерийские системы значительно превосходят по ряду параметров советские, российские аналоги. То есть вот вам второй козырь, который вы можете использовать, так сказать, для того, чтобы преодолеть вот это вот неравенство. А третье, это то, что я вам сказал в самом начале своего ответа. Моральный дух, осознание того, что вы защищаете свою родную землю, и патриотизм, это не пустые слова, в данном случае должны помочь вашим военным.
А так, понятно. А пане Андрій, а от чому Одеса прозвучала так окремо в цьому переліку, який Бен Воллес доповів нам, скажімо так, щодо цих поставок зброї? Ну, Одеса – це дуже критичне місто для України і для Росії, тому що, в принципі, Одеса – це, ну, той, скажімо, ну, перше, Одеса – це морська столиця України, і Бену Волосу це, ну, може так, трошки ближче, тому що Велика Британія – це велика морська держава, і море завжди грало дуже серйозну роль в житті Великобританії. І це дійсно велика морська така от держава і зараз з традиціями своїми і з підготовкою і так далі. От. А для України дуже важливо тримати Одесу, значить, обороняти її, тому що це фактично, ну, ключ до Чорного моря. А зараз Одесу героїчно захищає Миколаїв. Миколаєву важко, тому що якраз от, на тому напрямку теж дуже така непропорційна значить, співвідношення по артилерійським засобам. І якраз росіяни по тому Кримському мосту завозять багато техніки до Криму, потім перекидають от туди, в Херсон, для того, щоб, ну, щонайменше закріпитися от на тих позиціях. А потім перспективі вже, значить, ну, почати наступ на Миколаїв, а потім вже на Одесу. Два тижні тому назад було дуже серйозне таке положення по Очакову, тому що вони фактично щоденно його наносили удари для того, щоб взяти під контроль Бузько, Дніпровський ліманний канал. Дуже-дуже важлива точка. А Одеса – це, ну, наша військова стабільність на Чорному морі, це економічна стабільність, це один із, ну, і, ну, це центр морського життя України. Якщо Одеса буде захоплена, то фактично Україна буде повністю відрізана від моря. І цього не можна допустити. І от через це, ну, а значення моря для життя країни, він розуміє, ну, дуже-дуже гарно, тому що він, ну, його країна повністю залежить від моря. Я думаю, оце якраз причина того, чому пан Бен Воллес надав таку от увагу якраз місту Одесі. Ну, так, а загалом про цю заяву, які висновки з неї можна зробити? Чи дійсно у нас буде все, що нам необхідно? Це нам гарантує наявність такої зброї? Ну, опять, це політична заява, вони, як правило, ну, кажуть, ну, будемо сподіватися, тому що будемо сподіватися. Але це також дуже важливо в цьому, це, ну, така, це такий бізнес, який вимагає двостороннього роботи. І з нашого боку, і з їх боку, тут треба постійно, щоб була взаємодія, постійно, щоб не було таких якихось там, ну, скажімо, постійно має бути тісна взаємодія між нами і партнерами, в тому числі на рівні політичному, дипломатичному. Тоді будуть поставки зброї для військових. Вони дуже важливі, дуже-дуже важливі. І це основа того, що, ну, наші військові зможуть взяти під контроль ті території, які були окуповані, і не дозволити супротивнику наращувати свої там захоплення далі, як це може зараз проходить, може, на сході нашої держави. Небагато, але там є такий рух. Так, ну, оружие, да, это очень важно, его поставки регулярные и в том объеме, в котором они нам нужны. А вот если говорить тоже о деоккупации территории, то вот как нам выстроить вот эту вот системность, чтобы эффективно работало оружие? Григорий, у вас есть какие-то мнения на этот счет? Ну, конечно, без... Прежде всего, это нестандартный подход, это поиск новых каких-то оригинальных тактических решений, продиктованных недостатком определенных технических средств и видов вооружений. Но, как я уже говорил в других передачах вашим коллегам,
ну, например, применение ночных наступательных действий пехотных подразделений при поддержке артиллерии соответствующей, например. Потому что у вас есть нехватка бронетанковых средств. И, насколько я понимаю, даже если такие виды вооружения будут поступать к вам, то из-за того, что, в принципе, у вас отсутствовали крупные массы количественно танков, вряд ли вы проводили учения соответствующего масштаба для того, чтобы использовать их оперативным образом. А вот, поэтому, насколько я слышал от ваших коллег, вот как раз такие успехи под Херсоном, те контрнаступательные действия, которые вы проводили, это как раз-таки вот ночные пехотные контрнаступательные действия, которые были абсолютной неожиданностью для россиян и завершились по большей части успехом, как я слышал. Ну и потом использование различных видов тактической полевой разведки для того, чтобы повысить точность ваших артиллерийских систем. Это как беспилотники, так и другие средства, которые можно использовать. Я знаю, что вам предоставляют ваши партнеры западные поддержку, насколько я слышал, опять же, предоставляя информацию со спутников определенную. Вот эти все инструменты нужно использовать для того, чтобы повысить эффективность работы вашей артиллерии. Ну и, наверное, учитывая тот факт, что вы освобождаете свое, наверное, наступит момент, когда, в общем, должны заиграть первую скрипку ваши диверсионные группы, которые должны проникать заблаговременно на территорию, оккупированную российскими войсками, и поддерживать контрнаступательные действия ваших основных сил, проводя диверсионные соответствующие мероприятия. И знаете, как у военного историка, у вас очень хотелось бы уточнить, есть очень много таких мыслей о том, что вот наш враг часто использует достаточно устаревшие какие-то методы и способы военные, которые были актуальны там еще во Вторую, то и в Первую мировую войну. Вы ничего такого не замечали? Это абсолютно верно. Более того, я вам скажу даже больше, что те наработки, которые были в советской армии в результате, например, афганской кампании, которые отмечали западные аналитики, сейчас видно, что российская армия растеряла этот опыт. И она демонстрировала в первые недели войны невиданную беспомощность в руководстве и огромные просчеты и ошибки действий войск, как солдат, так и командиров на самых разных уровнях. Однако, война идет уже довольно долго, 3,5 месяца, и какие-то ошибки, которые они делали поначалу, они учились на этих ошибках, сегодня они не возвращаются. Но я приведу пример, о котором уже говорено немало, чтобы просто продемонстрировать свою тезу. Вот эти вот колонны бесконечные танков, которые ваши защитники ну просто расстреливали в упор фактически, сейчас этого не происходит, они передвигаются намного более грамотно, не скапливая бронетехнику в таких количествах на ограниченном участке фронта. Ну, другие различные вещи они делают более грамотно. Они учились форсировать водные преграды, они посылают впереди масс войск, опять же, разведывательно-диверсионные группы и так далее. То есть какие-то вещи они научились делать, но в целом, концептуально, да, конечно, у них очень устаревшая тактическая школа, оперативная школа, и она уступает советской 70-х, 80-х годов, потому что вот те наработки, тот опыт, который там был накоплен, он ими практически растрачен. Но еще один нюанс. Все, так сказать, эксперты, аналитики как-то исходили из базовой предпосылки, что в силу того, что российская армия последние десятилетия все время участвовала в таких или иных военных конфликтах, там накоплен боевой опыт. Но выяснилось, что тот опыт, который накоплен, он совершенно не актуален к тем реалиям, с которыми столкнулась российская армия на территории Украины. С одной стороны, потому что масштаб ведения боевых действий несопоставим, а с другой стороны, российская армия не сталкивалась с большой
армией, которая состоит из мужественных солдат и офицеров, которые грамотно подготовлены и готовы погибать за свою страну и не сдаваться. Такого не было ни в Сирии, ни в Грузии, не потому что грузинская армия не хотела сражаться за свою страну, а потому что Грузия маленькая страна, а Украина большая. И силы неравные у Грузии и Украины. У Георгии, как сегодня принято. Так сказать. И они думали, что это будет такая же вот увеселительная прогулка, как в свое время там они крошечную Георгию раздавили. Думали, то же самое будет и у вас, а вы вот им флагман потопили. Нехорошие люди. Ми хороші. Андрію, а от ви що думаєте про... Я почутив, як ви, я надіюсь, так, ні, я розумію, звичайно, так, звичайно, ми зрозуміли це. Пане Андрію, а от щодо цих ретроградних методів, ви що думаєте, чи це нам допомагає зараз бити ворога по всіх напрямках? Ну, дивіться, як не парадоксально, оцей ретроградний метод Другої світової війни, який називається тактика випаленої землі, він зараз працює на Сході. Тому що ну, росіяни вони просто сконцентрували там серйозну вогневу міць. Вона не технологічна. Вона там, вона фактично дуже стара. Але ну, ця вогнева міць, вони просто засипають наші підрозділи десятками тисяч снарядів щоденно. І оце ну, воно якось працює, тому що ну, ми відповісти... Зараз нам важко, ми відповідаємо, але ну, співвідношення, ви чули, яке там нам вже про це казав, не хочу повторятися. І тут треба, от, якщо прийде ця от, нова зброя технологічна, треба дивитися, як от, росіян цього ефекту позбавити. Ну, тому що ну, проти такого вогневого вала дійсно ну, складно протидіяти, але можна. Перше – це інформація. У нас дійсно там є своя розвідінформація, я так думаю, що є ще інші джерела отримання інформації. Ми знаємо критичні точки, оці вогневі точки, точки прийняття рішень супротивника. І от по ним потрібно сконцентрувати якраз оцю зброю технологічної переваги, яка б'є точніше, яка б'є уразливіше і швидше. І от тут якраз по цим от районам, де знаходиться зброя, де знаходиться вузли зв'язку, де знаходиться командний пункт, і треба бити, використовуючи цю перевагу в дальності і в точності. І я думаю, що це дасть якусь основу успіху. Ну і третє – це от ізоляція цього логістичного постачання, тому що ну, Росії це слабке місце завжди було, воно слабе і зараз. От, якщо пам'ятаєте, перші тижні війни, от у них там дуже-дуже складно це було, і за цього вони, в принципі, і залишили Київ. От, і це був один із моментів, тому що операція була невдалою. Ну, в цьому аспекті якраз от і Кримський міст, він, значить, дуже серйозно таку актуальність свою дає. Ну, от ці от три складові. Тобто, перше – це використання точної інформації, по-друге – це концентрація високотехнологічної зброї по цим дуже важливим районам. Ну, це називається decisive points, рішучі точки супротивника. І це от якраз позбавлення їх засобів матеріально-технічного постачання для ведення бойових дій. Я думаю, що це може стати якраз складовими успіху. Ну, що ж, будемо сподіватися на те, що все-таки це рано чи пізно у нас все закінчиться, нашу перемогу ми чекаємо. Панове, вам дуже дякую. Да, Григорій, звините, якщо щось було не так, на двох язиках теж не дуже просто вести, надіюсь, друг друга поняли. А Андрій Реженко та Григорій Тамари з нами були протягом цієї ефірної години. Панове, вам дуже дякую за те, що допомогли нам розібратися у багатьох темах і відпускаю вас. Гарного вечора.